Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Приватна компанія ПВК «Вагнер», власником якої є Євген Пригожин, придбала тисячі захисних шоломів у Китаї наприкінці минулого року, незважаючи на санкції. Financial Times з'ясувала, що компанії, які використовуються ватажком бойовиків для оснащення своїх операцій в Африці, продовжують вільно експортувати та імпортувати товари на міжнародні ринки, незважаючи на шквал західних санкцій, спрямованих на припинення діяльності приватної армії, яку США визнали транснаціональною злочинною організацією, пов'язана з ПВК «Вагнер», російська компанія «Брокер -експ експерт купила 20 тисяч шоломів на полімерній основі у невеликої китайської компанії Ханджушин Рейн Імпорт Експорт Ко в листопаді і грудні минулого року. Китайська група стверджувала, що вони призначені для ігрового використання. Закупівля шоломів розділена на чотири партії загальною вартістю трохи більше 2 мільйонів доларів. Відбулася в той час, коли Пригожин вербував десятки тисяч російських ув'язнених для відправки на фронт в Україні. З того часу велика кількість цих вагнерівців загинула у жорстокій війні на виснаження на захоплення міста Бахмут. А нещодавно. Давно США підрахували, що з грудня в Україні загинуло понад 20 тисяч російських бойовиків. У грудні США підрахували, що Вагнер завербував 40 тисяч засуджених. Для участі в бойових діях в Україні Вагнер безуспішно просив Китай про постачання зброї на початку цього року згідно з витоком доповіді американської розвідки. У лютому Пригожин заявив, що Вагнер припинив вербування ув'язнених. Китайський постачальник, брокер-експерт компанія Ганджу Шинерейн базується в східній провінції Чедзян і має від 5 до 15 співробітників згідно з інформацією. На її сторінці Alibaba. Зазвичай він продає жіночий одяг, а це означає, що постачання захисних головних уборів до Росії не входить до його звичайної схеми ведення бізнесу. Китайська група заявила, що їй нічого не відомо про Пригожина або Вагнер груп, а також про зв'язки брокер експерт з Вагнером. Ми просто виконуємо замовлення, які отримуємо, і дотримуємося закону. Ми б не відвантажували нічого незаконного, заявили там. При цьому компанія відмовилася пояснити, що мається на увазі під ігровим використанням, або надіслати видання фотографії шологі до зустрічі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.